Всім доброго ранку. Я тут зробила чаю Арсенові з бергамотом. Злата захотіла з ромашкою. У мене капучино. Що ти так опустила футболку? Передавай всім привіт. Ти що, ще не проснулася? Ні. А Арсен? виспалася? Ні. Арсен? І мама щось не виспалася. Бо Арсен плюсав, і вже багато раз приходив. Я думала, сплю, наприклад. Я думала, злати, і я встаю. Дієш канапочки. Я тобі зараз дам чай. Зараз. Зараз пакетик ще трошки має постояти, сладка 2 хвилинки. Тут навіть не тільки ромашка, ще й м'ята плюс. Тата любить з ромашкою. У мене ще такий самий є з лісу. Ми любимо такі, ой, трав'яні чаї. Ще можна мед додати, але не в гарячу, не гарячий чай. А ну їж. Арсен вже молока самого ранку напився. Тримай. Смачного. О, Злати з макаронами біжить. Добре, зараз такий зварю. Я хочу дуже їсти макарони. Щось так вдома. Тобі не холодно, Злата? Ні, не так. А, бо ти в кофті. А я в футболці. А я в футболці. Зараз хочу Ой, отако. Зараз хочу макарони зварити. Чого ти смієшся? Хочемо. Не дриси. Хочу макарони зварити і хочу купу зварити, але не знаю, яку купу зварити. А я знаю. Яку? Наприклад, червону. Борщ? Так. Я щось не хочу борща, вже якийсь був борщ. Ми вже всі здорові, вже на все добре, слава Богу. Завтра Златка йде в садочок. Так, а я знаю, яку можна зупинити. Яку? З хардальками. Фрикадельками? Для фарш. Там ми давай. А я завтра, як Злату заведу в садочок, хочу ще поїхати в Вікторію Гарденс, подивитися собі на курточку. Бо мені треба зимову курточку або плащ якийсь, не знаю, подивлюся. Ще зайду в Ашан і хочу подивитися на ігрушки, на ялинку, ну ті, тільки кульки. Тому що Арсен там того року деякі поламав, деякі самі протиралися. І хочу зайти в Ашан купити набір. Ми там купляли, було набір щось за 200 з чимось. Зараз бачу, навіть є по 100 з чимось. Хочу ще завтра зайти в Ашан. А Злата, а де є? А ні, нічого, нічого. Тут один ти. А ти забери його і візьми, причепи на тому ялинку. Хай тут стоїть. Причепи на тому ялинку. Буду я варити. Ой, стою. Так. Буду я варити макарони. З рибою. Мед такий смачний. Ми вже його попробували. Наварила я макаронів. Арсен в мене там спить. Ми вже поїли. Я собі лягла і лежу. І таке відчуття, що зараз засну. Я там варю Лолі кашу. Там, напевно, вже, здається, вода навіть кипить. І мені залишилося попилісосити і помити підлогу. Іду, я подивлюсь. Ой, якась така сонна я сьогодні. Якусь макофу. Поприбирала я вітальні, але не видно, що вітальні прибрано. Треба взагалі прибирати, маю таке відчуття вечором. Так. У мене тут є пшенична каша.
кукурудзяна. І наверху ще є вівсяна. Так. Треба мені кружка. Треба мені ложку. Треба мені кашу. Раз буде. Ні, туди не залазь. Бо застрянеш. А я не застрягаю, хоч я тобі покажу. А як я вилазаю? Тепер саме ж ти з ліжком зробив. Ліжко було застелене. Що ти там йому робиш? Як нічого? Лад. Він завжди оцю штучку ловить. Оцю штучку. Він завжди оцю штучку ловить. Він ловить оцю штучку. Яка щось так пожовтіла рука. Ну, з'їжджа, все не піде. Чекав пізнець. Він чоловий завжди. А я на руку йому піде. Арсене, що ти там робиш? Де ти де? Ти спиш, типо? Так, не піде. Піде. Він каже, піде. Згадай, що тут не медалина. Чекай, трошки відійди назад. Будиночок. Ні, давай я подивлю. Там щось там не похоже. Це ти очі. Ну добре, ти дивись, та вся не тільки фотки. Я не хочу, що ти мені зробиш. Ей! Я сказала ей. Арсена. Ні. Добре. Клас, їдь в кімнату піду. Добре, вийти. Та нічого не розумієте, що там намальовано. Я хочу перемовлю. Двоє, двоє штанишки. Во! Ой, чуть не впала.